Dream City – це макет міста Миколаєва, яким його бачать автори. Тут будинки, площі, раритетні автомобілі, собори і, звичайно, візитівка – залізнична дорога. Всі моделі відтворені в масштабі 1 до 87. У мене за спиною конструкція – це 12,5 квадратних метрів, більше 200 будівель, більше 30 метрів залізничної дороги. Зараз ми будуємо другу частину, яка під стіною. Це ще 10 квадратних метрів, це ще плюс 50 метрів рейок. На другій частині зроблено спіральний підйом потягу, тобто в Україні поки ніде цього не було реалізовано. Цією колією проїхали близько 100 локомотивів. Тут різні моделі представлені, є й старовинні паровози. Ось стоїть у вітрині паровоз-ракета. Це унікальна модель, вона не електрична. Це реальний паровоз, який ми один раз тут заправляли спиртом, підпалювали гніт, і він на паровій тязі їздив у нас тут по макету. В колекції є і сучасні моделі потягів, зроблені руками авторів або куплені. В моделізмі взагалі використовується все, що завгодно. Це і шпон, і метал, проволока. Є сучасні, ось ці швидкісні. Вони працюють від електрики, управління з комп'ютера. Зараз на них вже цифрове управління. Якщо раніше, то просто сильні, слабший струм на рейках, то тепер все управляється з комп'ютера. В кожному тепловозі чи електровозі встановлено цифровий декодер, і по рейках передається цифровий сигнал. Вони вже подають звуки, дим, світло вмикається. Тобто технології йдуть вперед. У планах авторів макет розширювати. Експонувати в інших містах не хочуть. Говорять, залізнична дорога лишиться в рідному місті Миколаєві. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.